Підступна, цинічна та жадібна. Такою знали Росію ще за часів перших світових війн. Тепер же кремлівські найманці, окрім всього, відзначилися нечуваною жорстокістю до цивільних та нехтуванням усіх світових практик ведення бою. Безглузді влучання у об'єкти критичної інфраструктури і хімічної промисловості, безпековий тероризм на ЧАЕС та станції у Енергодарі, влучання у цистерни хімзаводу з азотом у Рубіжному та Сєвєродонецьку, неодноразове використання касетних бомб та іншого негуманного озброєння, забороненого міжнародними конвенціями. Реагування на всі ці загрози у військах покладено на фахівців радіаційного, хімічного і біологічного захисту. Радіаційний, хімічний і біологічний захист, відповідно, воно під собою розуміється, що ми робимо все, щоб захистити особовий склад від радіації, тобто атомної зброї, якщо це буде ядерна війна, або руйнування на якомусь об'єкті ядерної промисловості, тобто атомна станція, чи, можливо, при перевезенні будь-яких вантажів, які в нас часто трапляються, перевезення через територію України. Це всі знають, це ні для кого не секрет. У нас є сховище радіоактивних відходів, тобто це один із напрямків. Наступне – це реагування на загрози хімічного характеру. Це може бути як хімічна зброя, від якої Україна відмовилася, але її досить багато є в світі. Деякі країни мають її ще на озброєнні, такі як Росія, Російська Федерація. Якщо міжнародне гуманітарне право забороняє їх застосовувати, то Росію ж нічого не обмежує. За радянської школи це було, да, війська РХБЗ, захист і зброю масового ураження. От так воно все має бути, буде хімічна війна, буде ядерна війна. Потім воно все так знівелювалося і дійшли до того розуміння, що якби так, можливо, застосовувати ніхто не буде, але залишається питання тероризму, ядерного, біологічного, хімічного тероризму. На ці питання зверталось більше уваги. І у нас досить багато курсів країни-партнери взагалом США проводило. Останні, наприклад, напевно, десь зараз скажу, років з 5-6, може навіть більше, багато курсів було проведено, які якраз йшли в бік тероризму. Тобто нам розказали про тероризм. Хімічний, ядерний, біологічний. Що такі варіанти розглядалися. Оце питання транзиту через українські території, ядерних матеріалів, прекурсорів, так називаємо, хімічної зброї. Досить багато об'єктів хімічної промисловості, над якими було втрачено контроль нашими військами. І нашими не лише військами, а взагалом з-під контролю України, можна сказати, вони йшли. Це раз. Були намагання, знову ж таки, цих сил підірвати деякі об'єкти, які містили собі аміак, хлор, були витоки, це ще в 2014 році. Це могло призвести і призводило до загибелі цивільного населення. Досить там багато були випадки такі. Також досить багато випадків, коли втрата джерел іонізуючого випромінювання, так називаємо, з-під регулюючого контролю. Джерела іонізуючого випромінювання є всюди, в принципі. Якщо це навіть якийсь онкоцентр, там є джерела іонізуючого випромінювання. Якщо це просто якийсь геодослідницький центр, тобто розвідка там станції глибокого буріння, ще щось, там є всюди є джерела іонізуючого випромінювання, це джерела радіації. Само по собі воно не небезпечне, тому що воно закапсульоване, тобто воно не фонить, але якщо розгерметизувати його, може завдати шкоди, і досить значної шкоди. Не буду казати в цифрах, але здається нам то, що нам доводили, там порядку до 2000 джерел, які були просто втрачені, тобто не знають, де їхнє місце знаходження. Це з 2014 року на території Донецької і Луганської області. Які є загрози взагалом? Це зброя масового ураження, а також руйнування радіаційно і хімічно небезпечних об'єктів. Це одна із загроз. На неї реагують не лише Нацгвардія, на неї реагують всі. А ми як підрозділ Національної гвардії, ми надаємо допомогу в основному. Тому що ми знаємо, що, по-перше, що Рубіжне, що Лисичанськ, що Сєвєродонецьк, там досить щільна, як сказати, досить багато об'єктів хімічної промисловості. В Рубіжному були випадки у нас, це навіть по засобам масової інформації показували, стояли цистерни, в цистернах знаходилася азотна кислота,
деякі були повні, деякі були просто трохи там залишки лишилися. Тобто при вибухі такої цистерни там є в засобах масової інформації, там фотографії, відео, де цілий гриб піднімається оранжевого кольору. Ну, небезпека безпосередня була, але вона на протязі 2 годин просто нівелюється. Загроза застосування зброї масового ураження, це, ну, я не знаю, це останній шанс, чи як це назвати, не знаю, щоб перемогти в війні. І знову таки, ну, застосування, давайте почнемо, ядерна зброя, тактичний ядерний заряд. На полі бою він нічого не вирішує, в принципі, якщо це малий тактичний ядерний заряд. І знову ця територія після тактичного ядерного удару, вона буде заражена. Якщо його використовувати при атаці, йти в напад, наступ, так? Ну, смисл, тоді потрібно свої війська одягнути в засоби захисту, це вже втрата боєздатності підрозділу, щоб воювати просто в бронежилеті, в касці і з усім екіпіруванням, яке є в піхотинця, це вже складно, бо ж це вага. А зараз, ну, наприклад, зараз плюс 20, вдягніть на себе засоби захисту шкіри, повністю ізолюйте себе, вдягніть на себе бронежилет, все екіпірування, протигаз, шолом, автомат і попробуйте повоювати. Тобто боєздатність втрачається десь на рівні 40-50% одразу. Небезпеки немає, тому що в принципі всіх є засоби захисту, протигази на позиціях. Довозили, намагалися забезпечити всіх по максимуму. То, що у нас, як сказати, більше люди довіряють автомату, правильно? А не протигазу. Це є таке. Всі зрозуміють, що важливіше боєкомплект, чим якийсь резиновий засіб. І тому буває таке, що да, втрати йдуть, тому що міняють люди позиції, забувають свої засоби захисту. Ну, намагаємося оперативно це все поновлювати. Якщо б людина знаходиться в засобах захисту, то в принципі не азотна кислота. Ну, зрозуміло, що якщо ти попав прямо в облако, в пар, то це є небезпечно і протигаз від цього не врятує, тому що є відкриті ділянки шкіри. Ну, але якщо ти в засобах захисту, в протигазі, то хоч в тебе органи дихання твої будуть захищені. Ну, плюс в нас є, якщо це бронеоб'єкт, тобто БТР, там, КАЗАК, вони обладнуються із завода з системою фільтрування повітря. Тобто, оце є, да, це 100% захист. Зараз там знаходиться у нас одне відділення. Одне відділення, яке має на озброєнні прилад, він виявляє всі отруйні речовини, починаючи від сильнодіючих отруйних речовин, тобто хімічної промисловості, будь-які речовини, і заканчуючи там бази прошиті на отруйні, бойові токсичні отруйні речовини. Хімічний фугас, він зривається з глухим звуком, і після нього не буде там полум'я і чорного диму, а буде просто білий дим, і буде глухий звук, і буде така хмара підніматися. Оце є ознака. І тоді вже потрібно якось реагувати, йти перевіряти, що це таке було. Вони пустотілі, ці снаряди. Просто не по-другому виглядають розрив хімічного фугасу. От після таких ознак тоді наше відділення заміряє, перевіряє наявність чи відсутність отруйної речовини. Якщо проліт авіації, за якою там тягнеться хмара, є такі вилимні авіаційні прилади, також заміряється. Скидають щось з неба небезпечне? Ну, офіційно немає у нас підтверджених випадків. Тобто, щоб підтвердити офіційно, це має бути якась лабораторія сертифікована, яка скаже, що да, це реально був зарин, заман або ще якась там речовина отруйна. Але припущення є. Тому припущення, звісно, що є. Тому що були випадки, що після якщо прилітає снаряд, по-моєму, це був мінометний снаряд, і після розриву у людей починається сльози текти, вплоть до нудоти, блювання і так далі. Це ознаки сильного ураження отруйними речовинами, саме подразливої дії. Після такого війська загарбників найчастіше потім висуваються, тобто це як ніби збити з пантелику. Для цього використовують? І для цього, ну я ж кажу, застосування їх з цією метою, це більше для деморалізації. Тому що вони самі не підуть вперед в засобах захисту, поки воно не розвіється, ви ж розумієте. Основна задача – це деморалізація, я думаю, саме для цього.
Сьогодні бійці Національної гвардії тримають Сєвєродонецьк. Промислове місто, яке усіяне заводами з хімією. Умисне чи нерозумне потрапляння, у які щоразу наближують екологічну катастрофу в регіоні та загрожують здоров'ю українських воїнів.